Ребятушечки, всім привіт! Ви знаходитесь на моєму YouTube каналі. Я не вижу себя. Сейчас я приду. Ребятушечки, всім привіт! Ви знаходитесь на моєму YouTube каналі. Сьогодні для вас знімаю новий відосик «Квартира Лесі». Колись там пару, не знаю, місяців назад в мене був вже відос про квартиру Лесі. Тут ще не було ні хера ремонту. До нас в гості прийшла... Это я до вас пришла. А, да ви случайно до мене, блядь. Это вы до мене пришли. А так ми трьох, коротше, лежимо, відпочиваємо. Нічого не робимо. І ніхера не робимо. Ну, Віталя, то, звісно, це. Работає? Да. Коротше. Коротше, знаєте що? Пам'ятаєте, як я вам знімав відос про цю квартиру? Чи ніхера, коротше, взагалі не було. Зараз вона тут тупо вже все зробила, ремонтик бомбанула на вищому уровні. Відосик для сравнення я вам тут оставлю, щоб ви дивились, сравнювали її, ну і кайфували, понятне діло. Дивіться. Двері, все вже є. Камеру я зараз переверну, щоб вам було краще видно. Холодильник. Що в Лесі в холодильнику, зараз побачимо. Ніхера нема, коротше. Хочеш їсти, попий водички, тому що їсти тут нема. Туалет в неї, тут такі машинка, це вже все умивальничок є. Все готово. Вона тут уже живе, кстати, так нормально. Купила собі вже для обуві цю хрень. Ремонт вона вже зробила, конкретно це є шкаф новий привезли. Це ми тут дивимося мій влог, але ми його не додивились поки. Ще поки. Ну, тут лежать дві принцеси, звісно. Дві з половиночкою. Диванчик. А це шкура з кота. З Лесіного кота. Це Лесін кіт, кстати. Він був, виходить, шерстю, зараз вже його шерстю тут. Ну це таке. Шкаф собі купила Леся, коротше. Тут в неї куча всякої дічі. Це для кота вона купила таку ерунду, щоб когтики його стоять. І кровать. Кровать взагалі ця бомбічна, тут лежиш і кайфуєш просто. Ось так. Лежиш і реально кайф просто. І вона ти лягаєш, виходить, провалюєшся, так, як будто в сні ти. Коротше, нахуй це все не вирішу. Кровать, одним словом, кровать це бомба. Рішив записати новий влог, щоб ви кайфували. Давно не записував опять вложика. Включив вложик, дивлюсь, думаю, чи не записати влог про Лесіну хату нову, а? Вона ж, ви ще ж не бачили, вам ж цікаво. Кстати, хто хоче Лесю замуж брати, пишіть в коментарях, віддам. Віддамо в хороші руки. Секундочку. Лесі, ніхуя вже більш не треба. Ні, ніхто не треба. А великий чорний не треба, товстий? Оу, ма. Надо. А, то й Лесі надо. Віталя, може, ти все-таки його хочеш того Да. большого толстого чорного? Ми Я все-таки- бачила в Адідасі такого. Ми все-таки в Європі вже, правильно? Можна попробувати на мені. Я бы не в жопе. Ти попробуй, якщо тобі подобається. Я тобі скажу, добре. Да, ми тоді теж попробуємо. Боже, какие конченые. Боже, яке ти кончений. Ой. Леська, розкажи про свої дальніші плани на життя, як ти будеш жити далі? Не ваше дело. О, нічого себе. А та пішла важиться, ребятушечки. Що там, Леся? Работает? У тебе піздят не очень сильно. Пиздят? Показали, що Леся 80 кг. Уявляєте? Леся, твоя камера. 54. 54. Скільки? Другий раз. У меня. Побачили? Аліса, йди. 80 кг. 80. А ну ти. 80, Алис, ты что, похудела? Да ні, блядь. А ну, давай ти. Мой вес. 76,1 показує. А ты стики важишь? Ну да, вони брешуть. Сколько ты важишь? 72 десь я. А тут скільки? 76 показав. Ух, блядь. Ну я чуть-чуть больше была. 87,6 Леся. Я была больше. Больше була? 87,6. Ну, типа,
У мене вес 86, показала? Ну вони брешуть на кілограмів 30, навірно, я так думаю. Коротше, такі діла. Я похудав, не знаю, чи я так похудав, але похудав капець. Коротше, ребятки, знаєте що, курим ми. Ну, типа, знаешь, типа... Я не курю. Шлепаться для А що ти робиш? Типа как її сказати? Леська, ти куриш? Шлепанці. А вона сховала сигарети, теж курить поскоро. Щоб люди не подивились. Ну. Шлепанці А для вже, гостей. уже тут вона. Шлепанцы для гостей. Настя, ти куриш, що скажи? 6 штук. Да, Настя, ти в куриш? одному. Как это в одном? А чесно? Ну, в общем, а ви вже самі думаєте, чи курить Леся, чи ні, ну, повірте мені на слово, що іноді в неї такий грішок буває. Ага, буває. Не бреши. З Леською ми, коротше, прощаємося, вона вже уходить домой. Еще не могу никак уйти домой. Все, Леся, уходь уже. І дай мені мої шльопанці. Все, Леська, давай кажи пока підписчикам, ти уходиш. Подписчики, пока. Пока. Все. Це вона з вами попрощалася, я ще поки не ухожу. Я тоже еще не могу никак уйти. Петушечки, Леся приготовила їсти. Вау! Ви що, петушечки, дивіться, вона пожарила яєчка. Уявляєте? Петушечки. Капець. Огорочки. Ну, яйця пожарила, це, звісно, вона молодець, що приготувала кушати. Я так вважаю. Пишіть в коментарях, що. Молодець чи ні. І все, коротше, ухожу я домой, ну поки з вами ще не прощаюсь, Леську я покидаю, тому що вона мене вже задовбала просто. Бог, блядь, быстріше, побыстріше з'йобуйся нахуй, блядь, як ти мене заїбав цією роботою. Боже, кот, помахай йому і давай пошли быстренько його проводити. Вот это контент. Тянуть, понимаєш? Давай руку. Була ж та сила, коли мати носила, блядь. На вигляд ваших Я тобі- кілограм 30, блін, на самом деле 145. Чуєш, я тобі пол повитирав, ти мені должна тепер. Я Уже. вчора сама пол витирала. Да, я тобі таки що кофту його витер. Ти ж хочеш сказати, що в мене грязно чи в хаті напослідок? Ні, я не хочу Слышь, сказати. ти не офігел? Все, котик, пока. Чао, бомбіна. Мені вже недобре стало. Пошли. Все, Леська. Коротше, я її покидаю, пока. Да, бабо. До завтра, завтра побачимося. Бау! А я вже в другому зданні, ребятушечки, вже друга Лесі дома. Новий день почався. Я вже прийшов до Леськи, тому що дома не було чим зайнятися мені. І не знаю, що знімати, тому що ніхера в житті не происходить, поэтому вчора показав вам Лесіну хату, сьогодні що? Сьогодні ці хати ви всі знаєте, тут нема що показувати, на її ремонту не произошло. Зараз з Ілюхою, коротше, сидим на дивані, ніфіга не делаємо. Він грає якісь там ігри. Ілюха, скажи привіт підписчики. Ку-ку, ёпта. Це, коротше, Лесін син, це діло таке. Сидим, коротше, кайфуємо, дихаємо, поэтому спасибо, що подивились це відео. Воно вийшло по времени небагато, ну извините, простите. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ссылочку на свій інстаграм я залишу в коментарях. Ти що хочеш сказати моїм підписчикам? На мене в TikTok поставить. Як ти підписаний? Ілля Гамоля. Ілля Гамоля. Підписуйтесь на його. І кайфаніть.